Що ж, в нашій студії, як ми анонсували, з'явилися наші перші гості. Це люди, які долучились до доброї справи, до створення неймовірної антології. Зараз ми поговоримо про це детальніше, вони розкажуть. Це Микита Григоров, письменник і упорядник, зокрема, цієї антології, а також Юрій Бедрик, головний редактор видавництва, як ваше видавництво називається, прошу. Видавництво «Легенда», яке видало, власне, цю антологію «Порода», місто Київ. Та, трішечки про антологію, основна мета її, і, зрештою, чому взялися за цю книгу? Антологія представляє українських письменників Донбасу, там їх налічує 63 особи. Серед них є як вже класики української літератури, тобто письменники, які входять до літературного канону, без яких дуже складно уявити українську літературу. На кшталт Василя Стуса, Володимира Сосюри, Івана Світличного чи Івана Дзюби. І так і сучасні письменники, які є активними діячами літературного процесу, які зараз активно творять, пишуть. Серед них є дуже відомі, наприклад, Сергій Жаданш, Володимир Рафієнко. Є зовсім молоді, які вже вступили в літературу на початку 21-го століття. Тобто в цій антології зібрані, ну так, вибірково їхні твори, я так розумію? Так, так. Зібрано по маленькому, ну, зважаючи на те, що друкується. Якщо вірші, то маленька добірка віршів, якщо велика проза, то шматочок невеликий, там, якщо драматургія, теж шматок. Тобто ми ставили за мету репрезентувати творчість авторів, щоб показати якусь цілісність літературного процесу в Донбасі і його включеність в загальноукраїнський літературний процес. Я так розумію, ви співпрацюєте з видавництвом. Чому взяли за цю роботу насправді? Як ви познайомилися, як до вас звернулися? І чи одразу погодилися так видати антологію? До вас так. Ну, до нас звернулися вже, власне, ось це був і Микита, тут присутній, і Станіслав Федорчук, який очолює організацію громадську під назвою Народна Рада, Українська Народна Рада Донеччини та Луганщини. В них був такий проєкт, ну і ми стали працювати над ним разом. Видавництво наше існує дуже поки що недовгий час, воно засноване буквально в липні цього року, 17-го. От. І для нас це був проєкт особливий тим, що, власне, робота над антологією, вона тривала одночасно із роботою підготовчою, ну, над заснуванням самого видавництва. Скільки примірників видано? І де можна, ну, тобто їх можна десь придбати, чи будете залишати в бібліотеках, будуть у вільному доступі? І так, 2000 примірників, оскільки однією зі сторін, які видавали, власне, які займалися цим проєктом, був фонд відродження, то половина цього тиражу, вона дісталася фондові відродження, і він надсилає безкоштовно по різних бібліотеках, по різних громадських. Вже була презентація десь, так, в Франківську? Так, завдяки фонду «Сім'я Кольпінга» на Прикарпатті. Він запросив нас з презентацією до Івано-Франківська, і вчора було, зараз я скажу, три презентації, тобто спочатку самому фонді, приміщенні фонду, потім ми ходили до бібліотеки в університету Стефаника, і ввечері була презентація в книгарні «Є». Куди далі ви відправитеся? Буде тур Україною, і чи запрошували, можливо, ну, письменників-сучасників Жадана, наприклад, долучитися, ну, до туру і презентувати, так, цю антологію? Ну, звичайно, Сергій Жадан був одним з найактивніших діячів взагалі цієї антології. Його внесок дуже великий, його благодійний фонд теж сприяв виданню цієї книжки. Він був одним з тих людей, хто ходив на перемовини до фонду відродження, тому що це дуже впливовий благодійний фонд. І щоб отримати грант спонсорування, треба, щоб проект був дуже солідний. Ну, зрозуміло, що Сергій Жадан своїм авторитетом його підтримав. Ми йому дуже, дуже вдячні за це. Він приймав активну участь у перших презентаціях, був з нами з книжкою на Донбасі, був на великій презентації в Києві, коли ми зібрали повний
повний кінотеатр, кінопанорама. Ну, тобто він дуже, дуже активно. Як на Донбасі сприймали? В яких містах? Ви були в прифронтових містах чи, можливо, навіть так. І... Ми були в прифронтових містах. В містах було дві поїздки, пов'язані з книжкою, завдяки іншим нашим партнерам «Книжка на Схід». Тобто це організація, яка доставляє на Схід українські книжки дуже багато, тисячами. В бібліотеки, в школи, в різні інституції. І ось ми з ними поїхали в рамках презентації. І виявилося так, що... Ми були в кількох містах на Донеччині, в кількох містах на Луганщині. Люди реагують дуже позитивно. Для них ця книжка є знаком того, що вони належать до України, що їх не покинуто, тобто що руйнується цей стереотип нечийного дикого поля. Тобто це для них дуже важливо. У мене до вас буде таке запитання, насправді. Як, можливо, ви десь спостерігали, ну, коли розпочалась війна, так, на Сході люди, можливо, які там і залишились, приїжджали, вони активно почали тягнутися до України, любити українське. Ну, насправді, воно і так. Чому раніше не розвивалась на такому рівні література українська, українські письменники там? Ну, ось ця книжка, вона покликана, знову ж таки, показати, що література, українська література Донбасу, українська культура Донбасу, вона існувала завжди, вона була і насправді єдиною впливовою культурною парадигмою, яка битувала на Донбасі. Інша справа, що не було докладено ніяких зусиль не з боку держави, щоб підтримати, тобто, щоб ввести ось цей дискурс український там на Донбасі, в російськомовних містах. Не було зроблено ніяких кроків, ніяких інституцій, взагалі нічого. Тобто, і виявилося так, що українські діячі Донбасу, письменники, дисиденти, ну, дуже багато ми знаємо таких прикладів, вони залишилися в андеграунді. Тобто, завдяки ось цій політичній кон'юнктурі, яка бутувала тоді в Україні, було дуже вигідно таке розділення. Ну, це, зрештою, призвело до тих подій, які зараз відбуваються. Але те, що у Донбас завжди був українським і знаходився в полі впливу української культури вирішальному, це безперечно. Ну, і ця книжка, в якій 63 сучасних письменника з Донбасу, українські, вона має про це свідчити. Куди далі ви попрямуєте з презентаціями? Ну, найближчі плани – це Харків, це Житомир, це Одеса, це найближчі плани. А потім насправді ще досить багато різних планується заходів, і не тільки в Україні. Є плани там зробити презентацію в Тель-Авіві, є плани зробити невеличкий тур Польщею, але ведуться перемовини, тому що ну досить складно. Ми вже були якщо казати про закордон, ми були вже в Празі, робили презентацію. Як, до речі, там сприймають? І в Мюнхені, і в Канаді. За кордоном сприймають дуже позитивно, тому що книжка сама по собі, вона зроблена дуже якісно. Тобто це дуже якісний друк, і якісна політурка, і це концептуальне видання. Тобто воно представляє, воно вирішує не тільки літературні якісь проблеми, тобто зібрання творів, репрезентацію письменників Донбасу, але й політичні якісь речі каже, промовляє до свого читача, каже якісь самоідентифікаційні речі. Тобто книжка дуже концептуальна, дуже насичена, і в Європі за кордоном її сприймало дуже тепло. Дуже тепло. На жаль, у нас ефірний час обмежений, так, і у вас є можливість запросити, можливо, на презентації в інші міста і щось побажати нашим телеглядачам ось туди. Так, ну я бажаю всім миру. Бажаю миру нашій країні. Запрошую на презентації. Найближча презентація буде в Харкові. Насправді я ще не знаю, коли, протягом найближчих 2 тижнів просто ще ми точно не домовилися. Але в інтернеті можна відстежувати, тобто якісь події пов'язані з книжкою. Виходить багато ефірів. Є такий цикл передач на Радіо Свобода, в якому виступають автори антології, читають свої вірші, дають інтерв'ю, розповідають про себе. Якщо вам цікаво, то в інтернеті гугліть
антологія «Порода», там дуже багато матеріалів. Дякую. Прошу вас. Прошу. Що я саме хотів побажати б нашим глядачам? Ну, як сказав Микита, миру, а я хотів би додати ще й перемоги. Тому що мир теж буває різний. Ну, буває мир, який просто буває насправді замороженою війною. Чи буває деякий ще гірший мир. Але має бути мир саме після перемоги. От. Ну і, звичайно, хочеться, щоб такі антології виходили вчасно. Ну, не тоді, коли вже справді люди призадумуються над тим, що, власне, йдеться не про антологію певних творів, певних письменників з якоїсь території, з якоїсь територіальної одиниці, а саме не з області чи двох областей, а саме із території, за яку іде війна, фактично. Тому, звичайно, що ця антологія, вона покликана саме привернути увагу людей до того, справді, що завжди на цій території існував нормальний український літературний процес. Ну, звичайно, що було багато того, що йому заважало. Ну, а зараз, звичайно, вже ті... Ну, тут слід додати, що в антології є і автори, котрі зараз живі, і автори, яких вже нема з нами. Ну, тих, котрих нема з нами, їх тут представлено у книжці менше. Ну, а з тих, які є, більшість, вони зараз живуть за межами своєї малої батьківщини, тобто в Києві, Львові, Івано-Франківську, Вінниці, інших містах України. Дякуємо. Дякуємо вам за теплу зустріч. Ми ж переключаємось на кліп, слухаємо музику. Після у нас є нові гості, тому залишайтесь з нами.